Замість звичного дитсадочка Олег щодня відвідує центр «Надія». Тут вчиться розмовляти, рахувати, малювати, розрізняє кольори та предмети. Це нормальні навички для дитини його віку, але Олегу все дається важче через недуги. Діагноз ДЦП – спастичний тетрапарез з преимущественним пораженням ног, а также травматическая кривошея. То есть получается родовая травма, когда делали кесарево сечение, ребенка доставали и повредили шейные отделы позвонка. З-за этого пошли всі проблеми. Олегу робили дві операції. Він пройшов 5 курсів реабілітації. І результати вже помітні. Та потрібно ще. Малюк має відновлюватись у львівській клініці 3-4 рази на рік. За цією умовою лікарі обіцяють, хлопчик зможе наздогнати однолітків, відвідувати звичайний садок, а потім школу. Нам, педагогам, хотілося б, звісно, щоб своє розвиття він продовжив в общеобразовательній школі. Але ми розуміємо, що для цього йому понадобиться сила, здоровье, и нам бы очень хотелось, чтобы и мама могла найти в себе силы, чтобы поднять этого ребенка и найти средства для того, чтобы его лечить и оздоравливать. Для этого есть все предпосылки. Мы считаем, что его интеллект сейчас нормально развивается, и он может продолжить свое развитие, свое образование в общеобразовательных школах. Вирушити на реабілітацію Олег має у липні. До того часу потрібно зібрати понад 12 тисяч гривень. Для мами хлопчика ця сума завелика. Наш папа нас оставив з труднощами, не справився, всячески уклоняється від уплати аліментів, ну, не говоря вже про допомогу на лікування дитини. Тобто папа наш ніяк нам не допомагає абсолютно, ні папа, ні його рідні, ніхто. Просити допомоги у сторонніх Олена не звикла. І доки могла, обходилась власними силами. Та тепер змушена звертатись до небайдужих людей. Реквізити для перерахування грошей можна знайти в групі у соціальній мережі ВКонтакті, в міських газетах та в редакції телеканалу «Луч». Номер мами Олега Олени Мещерякової – 095-777-03-78. 095-777-03-78. Не будьте байдужими, допоможіть хлопчику одужати. Ірина Койбіда та Юлія Чечуліна. Новини телекомпанії «Луч».